Сейчас уже по машине едет. Головне, щоб рейсовий туда нас не випередив. Щоб ми поперед ним проскочили. О, так треба, щоб він сідав. Да ми напрасно тоді остановимося. Все одно за сонцем їдемо. Та то швидше проїдемо. На обратному пути остановимося. Так ми зараз розженемося, то не вирізнімося. На обратному пути плохо буде, тому що сонце буде. Так назад би хорошо. Ні. Степан, ми ще зараз Думаю,
Управление мы благополучно преследовали. А как мы должны? Мы так и нужны мы. Так, значит, вы там знаете разворот на Березняках? Знаю. Так на Березняки еще ехать, я сам. На Березняки, да. Хорошо, так, все а я сойду на метро и поеду в электричку. Понял. Сидеть сил на путях. А вы зазвоните.
надо сидеть? Нема ума, блин. Нема? Нема, как. Заказали трава не спрошло. Я як ті машини валяють. Ну, машина 40 км не спокойно. 40 зараз, да, чи скільки? Я не знаю, я говорю машина, не по машині дивлюся. 40 йде 100%. Ой, до мене, наверное, всі 50. Ой, що це за хвост такий інтересний. Що це за вагон такий дійсно? Ну який? Это ПРВ, як він каже. ППР. З'їжджаємо тут чи ні? Чи їдемо так само? Як? Якщо за Березняки, то так і в'їжджають, да? Ну, може, а, ну ладно, так. Може ж він ще буде стояти, не поїде? Та ми не їхати назад, якщо ще все одно на встречу буде їхати. Ага. Было бы кинеть.
ограничения он знак поселил. Не, так бывает. Не, кинет все ограничения на мустуту. А вот приват сразу видишь, что это и так. О, там аж два трамвая и дядя. Тут же можно, ти кажи, я зупинюся. Давайте отут прямо, так. Да. І тут я можу вам візі зупинити. Тепер я можу, тут нас, ми ж нікому... Зараз ми зупинимося, ми зупинимося. Yeah.
Он цветочки жарит.